Україна моя, стигний колес, замріяне небо. Ти в кожному серці, в працьовитих, могутніх віках. Ти в кожному з нас, і хочеться жити для тебе, щоб словами пісень ти прийняла в могутніх віках. Музика Ханса Циммера, обробка Олександра Сергійця. Патріотична поема у двох частинах. Частина перша – вічна слава. Частина друга – понад усе. Керівники – Людмила Бондаренко, Катерина Бабкіна, Максим Євгеньєв, Олена Євгеньєва. Концертмейстер – Олександр Сергієць. Ударні інструменти – Ярослав Сергієв та Михайло Граченко. Ваші оплески! Thank you.
єдина сім'я. Українці, єдина родина. Вічно житиме пісня твоя. Україна моя, Україна.